Віталій вже 3 роки працює у групі піротехнічних робіт. Розповідає, що захищати життя людей мріяв ще з дитинства, тому і обрав цю небезпечну професію. Таких, як він, у Луцьку ще 11. Сапери не лише розміновують, але й постійно інформують людей, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Натомість волиняни розповідають їм, де найчастіше знаходять боєприпаси. Це мінометна міна 82 міліметри нашої радянської армії. Використовується для ураження особового складу противника. Найбільше таких мін ми знаходимо саме на місцях бивших війн. Віталій рік працював на сході України. Там сапери перевіряли городи і прибудинкові території, аби людям було спокійно. Чоловік розповідає, спочатку працювати там було не по собі, але він звик. Однак найскладніше для Віталія завдання було саме на рідній Волині, у Ковальському районі, який, за словами піротехніків, багатий на вибухівку. Віталій розповідає, що група поїхала на знешкодження 2 боєприпасів. Після цього вони обстежили прилеглу територію і знайшли ще 158 австрійських боєприпасів. Вага одного – 63 кілограми. 2 дні ми повинні були їх викопувати. Це 2 дні викопувати, також возити на підривний майданчик, там, де ми їх безпосередньо знищуємо, і підривати. Це було важке завдання, тому що техніку не залучиш, тому що це все-таки вибухонебезпечний предмет. І технікою копати неможливо. Тобто це все вручну, це дуже важко. Віталій вважає, що справжній сапер повинен бути сміливим, рішучим, але не позбавленим відчуття страху. Каже, що остерігатися в їхній професії обов'язково.